Отже, для виконання другої лабораторної роботи нам знадобиться створити нову теку поруч з попередньою текою. Назовемо її лабораторна 2 та підключити її до Visual Code Studio. У цієї теки ми створимо, як і у попередній лабораторній, два документи. Перший індекс HTML для коду, відповідно, у браузері, і інший ми створимо для того, щоб записувати, друкувати наш JavaScript. Отже, ми назовемо його лабораторна 02.js. У HTML-документи створимо характерну структуру та у заглаві документу надамо назву лабораторна JS номер 2. Створимо після цього у баді заголовок та надамо йому назву, наприклад, «Праця із змінними». Ми будемо робити різні математичні операції із змінними у цій лабораторній роботі. Отже, після того, як ми активували Leaf-сервер, ми бачимо зміни в нашому інтернет-оглядачі Google Chrome. Створимо тег підключення документу JavaScript, надамо йому type модуль, як у попередній роботі, та за допомогою властивості source надамо путь та назву документа, який ми підключаємо. Для того, щоб бачити, що буде робити наш програмний код, скористаємось інспектором. Тобто активуємо перегляд та перемикнемо з елементів структури HTML до консолі, яка буде виводити дії програмного коду. Отже, додамо ще один заголівок, щоб було бачно, що це лабораторна 2. Змінимо ієрархію заголівків та перейдемо відповідно до документу JavaScript. Ми будемо користатись ще коментаріями для того, щоб було зручніше працювати. Отже, по-перше, ми з вами розглянемо, яким чином працює парсер. Тобто, це така функція, яка буде відкидати вона буде давати цілу частину числа, відкидаючи все інше. Отже, виведемо до консолі ще раз назву, щоб ми бачили в оглядачі підказки про те, що ми бачимо на екрані. Продекларуємо нову змінну, з якою будемо працювати. У попередній лабораторній ми використовували декларацію за допомоги const-константи, бо зміни не змінювалися протягом програмного коду. Тепер ми будемо змінювати параметри внутрі змінних, отже ми декларуємо їх за допомогою let. Ви бачите, що ми значенню x надали строкову зміну 250 пікселів. За допомогою console.log виведемо у консоль оглядача це значення. Але для того, щоб ми могли зручно користуватись, нам потрібно змінювати на літу
наші дані та додавати динаміку до веб-сайтів, нам потрібно буде користуватись числами, а не строковими змінними. І треба, щоб парсер відкинув значення пікселі. Я зробив помилку, двічі продекларував одну ту ж змінну. Отже, ми пишемо, що нове значення x – це парсер попереднього числа x. Отже, відкинута текстова частина, і ми маємо значення, з яким можливо працювати математичними методами. Отже, таким чином працює парсер. Додамо більше підказок до консолі, щоб ми бачили, що це значення було значення x. Та нове значення, яке ми надали x, вже є числом. Для більшої наочності матеріалу. Отже, далі ми з вами розглянемо, яким чином можливо працювати з численною частиною, якщо є декілька знаків після коми, тобто після десятичного розподілювача числа. Для того, щоб відкинути усе, але десятичне значення після коми чи крапки заставалося, ми використовуємо parsefloat. Отже, створимо нову змінну y, надамо їй значення у пікселях та використаємо в якості розподілювача крапку. Та після цього скористаємось, виведемо це значення вже ж у консоль, щоб ми бачили, що все працює коректно. Зробимо ще один нотаток до консолі, який буде містити інформацію щодо того, що ми, які дії виконуємо. Ось таким чином. Далі ми скористаємось parsefloat для того, щоб надати y нове значення без строкової частини, тобто без слова пікселі. Та виведемо це значення у консоль ще раз. Отже, ви бачите, що немає більше текстової інформації, міститься численна частина. Але це може бути строкове значення. Отже, ми явним чином напишемо, що це number, що це значення повинно бути числом. Якщо ви будете створювати програмний код, який буде користувача запитувати ввод цих значень, треба використовувати number parse. А отже, далі ми розглядаємо, яким чином можливо зведення числа до ступені. Зробимо з допомогою консоль log підказку у оглядачі, що це операція зведення числа до ступеня. Далі ми створимо та продекларуємо декілька змінних. Наприклад, ми будемо визводити число А у ступінь Б. Отже, по-перше, декларуємо. По-перше, ми з вами декларуємо значення А, додаємо йому значення числен та декларуємо значення Б. Щоб бачити це, ми з вами скористаємось підказкою у консолі, де виведемо ці значення. А дорівнює значенню та Б дорівнює наступному значенню. Скористаємось додаванням
строкових частин для того, щоб було зручно помістимо обозначення в одну строку. Отже, ми бачимо обидві значення у консолі оглядача. Далі скористаємось, створимо нову змінну «сі», яка буде являти собою «а» у ступені «б». Ось таким чином здійснюється запись ступеня. Перевіримо, чи коректно працює ця конструкція, та виведемо це значення у консоль. Результат А у ступені B. Бачите, я не помітив помилку у слові результат. Отже, дивимось до оглядача і маємо відповідне значення 3 у 7 ступені. А також для того, щоб використовувати математичні операції, є спеціальний об'єкт, який має назву мат. Ми переглянемо, що він, чим він є у консолі. Ну, дамо, по-перше, коментар, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Та виведемо теж у консолі цей об'єкт. А ви побачите підказки, що він містить дуже багато арифметичних та інших елементів для використовування тригонометричних, логічних, містить змінні, такі як пі та інші, які можливо використовувати. А отже, один із варіантів виконання – це використовувати мат ПОУ, тобто возведення в ступень. Є два аргументи. Перше число, після коми ставиться інше число ступень. І таким чином ви теж можете отримати возведення у ступень. Використовувати на ваш розсуд ви можете те, яке вам зручніше. Отже, ми додамо у змінну C mat pow ab для того, щоб надати ось таким чином цей змінний возведення у ступінь за допомогою оператора mat. Виведемо це значення у консоль. Воно буде, а вже ж буде співпадати з попереднім значенням. Для виконання наступних праць нам потрібно буде ще вміти користуватись квадратним коренем. Квадратний корінь ми вже можемо використовувати за допомогою ступеню, це ви знаєте з математики, або ми маємо можливість використовувати відповідне значення об'єкту mat. Вже ж там є і квадратні, і інші типи коренів, з якими можливо працювати. Отже, побачимо, яким чином користуватись за допомогою об'єкта mat. По-перше, ми додали в консоль підказку. Далі ми змінні C присвоїмо квадратний корінь mat squared та у дужках надаємо значення, ну, наприклад, 4 або можливо використовувати інші змінні за потреби. І виведемо у консоль результат обчислення квадратного кореня, тобто значення C. Ви бачите відповідне рішення. Отже, я сподіваюся, що вам було це зрозуміло. Дякую за перегляд і до наступного разу.